Заради мільйонів глядачів «Факти» починають свій забіг рано вранці, ще коли батьки тільки-но прокидаються будити дітей до школи. І щоб зібрати для українців перші новини, зарядити на весь день, потрібно бути бадьорим і сконцентрованим. І тут важливо смачно і правильно підживитися. Як це вдається нашій ранковій зірці Анастасії Мазур, дивіться вже зараз. Сьогодні у нас у гостях Анастасія Мазур. Настя, привіт, рада тебе бачити. Що будеш готувати? Вітаю, Катю, взаємно. Сьогодні ми приготуємо тости з авокадо та помідорками і вівсяну млинець. Корисна і дуже проста страва. Давай почнемо з тостів. З тостів, добре. Нам треба підсмажити хліб для початку. На сковорідці сухій. Почистимо авокадо. Розкажи, кому ти готуєш зазвичай такий сніданок? Зазвичай собі і сину. Чоловік мене не снідає, він каву п'є взагалі. Тобто сніданок для нього – це не його страва. Так, ми розминаємо авокадо. Треба, напевно, сіль, я не знаю, лимонний сік. Так, сіль, лимонний сік і трошки чорного меленого перцю. Скажи, які у вас традиції в сім'ї? Чи ви снідаєте всі разом, наприклад, коли твій не робочий тиждень? Ми намагаємося снідати разом, але в нас це якби не дуже добре виходить. Через те, що в нас різні і темпоритми, і графіки. Я накриваю, звичайно, стіл, намагаюся класно це сервірувати, щоб все було гарно. Але дитина моя їсть вівсянку за 5 хвилин. Тобто я поки все накрила, поки розклала, розлила гарну каву по чашках, він вже все з'їв. Я така, опс, не вийшов в нас класний сімейний сніданок. Ну, але я думаю, що з часом це все прийде. Кать, ну я думаю, що вони трошки підсмажилися. Ми не будемо їх доводити прямо до такого тепленькі. Да. Да, давай вимикаємо. Тоді вимикаємо, кладемо на тарілочку. Да. Намастимо хліб. Ми намазуємо його м'яким. М'яким сиром, да. Ну, в принципі, чим я люблю авокадо-тости? Тим, що це завжди від імпровізації. Якщо у вас немає, наприклад, в холодильнику м'якого сиру, то я абсолютно нормально можу з'їсти просто хліб, просто з авокадо. Для мене це смачно. Давай повернемось до дитинства. Да, давай. Запам'ятала таке з повернемось до дитинства. Насправді, дитинство, як і в багатьох, в мене пройшло класно, але, ну, як раніше тоді всі жили, це було дуже скромно, тому так само якісь... Без авокадо. Без авокадо і без червоної рибки. Класичні наші сімейні сніданки – це була яєшня, вівсянка, манна каша. Боже, які у нас красиві, я дивлюся. Так, красиві, і вони дуже смачні. І до цих бутербродиків. До цих бутербродиків. Давай сюди поставимо, щоб всі бачили. Ми приготуємо омлет вівсяно-млинець. Нам потрібна тарілочка, куди ми вб'ємо два яєчка. Скажи, якщо помріяти так, то де ти бачиш свій ідеальний сніданок і який? Біля моря, звичайно. Ну або в горах. Взагалі я люблю прокидатися в готелях. Просто ці готельні сніданки, вони реально мають якийсь шарм, коли ти прокидаєшся без поспіху. Не готуєш. Не готуєш, а потім все це не миєш. Я на сніданок не люблю наїдатися, але люблю, щоб було поживно. Тобто я маю відчувати насичення, щоб я встала, і я така, знаю, поїла, і я готова там покоряти цей мір. Настя, а якщо б можна було поснідати з ким завгодно у світі, кого б ти обрала? З Бредом Піттом, мабуть, чи з Джонні Деппом, чому б ні. Якщо нас дивиться Бред Пітт чи Джонні Депп, то, будь ласка, до Насті на сніданок, чому ні. Значить, у вівсяну млинець – це яйця, сметана і вівсянка. Все, більше нічого. Скільки вівсянки ти додаєш? 2 столові ложки. Ну що, у нас вже майже готово, так гарно виглядає, я бачу. Вже готовий, давай перекладати на тарілочку. Ось такий у нас вийшов швидкий та корисний сніданок від Анастасії Мазур. Не вистачає лише кави. Смачного!